заявки немає. І якщо подивитись на склади команд, практично все основне. Говорили, напевно, рахують цією командою, яка є на стабільнішою в плані стартового складу. Шановні вболівальники, реальні спорти – це перший клуб «Олімпік», фінансова промислова група «Айкун», спонсорів «Агроавтор Груп» та «Укрмет», технічний партнер футбольного клубу «Олімпік», компанія «Спортсервіс», офіційний дистриб'ютор компанії «Джоба» в Україні. Олімпіка. Ну і гра справді вирвалась тільки на прошу напружена, тільки на 90-х могла. Слава! Слава! Довго! Раніше увидеть! Середина, середина, все! Закрити.
Подача. Фінанко, подача до штрафного майданчика. Небезпечно, але відбувається. Правильно, захисники голови. Часом гра набагато краще стала, ніж вона була у попередніх турах, чого варто сьогодні поєдинку не поспіли. Але команда Романа Санжара виглядала у попередньому турі справді дуже погано. Красний удар, м'яч помічаєлося, але не було. Перед цим туром, щоб ви розуміли, у 4 вахти у Говерли 5. Говерла... Майданчику не проходить передача. Хорошо, хорошо.
Володимир Танчук намагався піти до педалі, не пробувала якраз в залі партнера в такому майданчику. Збіжаться! Помість є можливість туди титулий. Все одразу вперед. Цуриков спокійно розбирається з ситуацією, не дає не міцем заводити до гравців в Олімпі. Спокійно за нервування. Максим Дорошенко поки що особливо без роботи. Ну і Дмитро Хльобус також попереду професіонали. Багато боротьби в центрі поля, в першу чергу. За небезпечними атаками, можливо, Олімпі зараз дещо краще виглядає. Передача все рівно, але встигає. Передача, але знову ж таки боротьбується, боротьба полога на нападниками. Оверле, а тут Оверле, положення по загрозу. Потрібна насправді жовта картка, можна було і явно без неї. Побачите, за що якісь певні шляхи до воріт суперника. Штрафний удар заробляє Олімпік. Підтягуються ці центральні захисники до штрафного майданчика, в тому числі і Петро Пешко. Розіграли. Небезпечно, подача занадто висока. На дальню стійку скидка від Дана Казіняна.
А тут можливість для удару, можна забивати у цій ситуації. Слава! Куда там всього? Сколько говорить, Борта? Ставити вже м'яч у ворота. Нахльопаться! Що ви думаєте? Дружу, близькі. Беремо ще раз. Куда там ставити у защитника? Офсайд у Драченко, хороша передача. Красна передача, але не потрапив крок. Тут пробують. Воно без змін залишається, дуже близьким, вже 16-й! Олімпік,
Скорі маємо змогу подивитися. Позаря непогано прострілював і одразу від борі відпрацював як слід. Ну, але тут побути не дали. Готовий. Давай лезь! Знаешь, Олимпика и подача просто до какого майданчика задаются собрать, попробуйте Дмитру Дружко. Готовый был пробитый. Ноги фактично знімає капітана Олімпіка. Активізувалася в першу чергу активізувалася команда Санджара. Зараз більше ігрового часу перебуває зараз у захисті. І за атаками явно не складається. Ты что делаешь? Давай, бляхай! Что ты делаешь? Протягнулся ударом, но сразу... Слава Грозову. Что варто было зіграти набагато краще. Скажімо так. Мне главное останні хвилин 10 цілковий підходить, що можна записати вартів господарям поля, Говерла. На власній половині поля так м'яч тримати в змозі, але як тільки наповняється за центральним полом, то справи починають бути дещо п'ять. Тривання м'яча, на відміну від Олімпіка, якому вдається полювати, вдається розслідувати, вдається пробувати по воротах. Шановні перевальники, генеральний спонсор футбольного клубу «Олімпік» фінансово-промислова група «Альтон». Спонсори клубу «Агроекспортгруп» та «Інтермет». Технічний партнер футбольного клубу «Олімпік» компанія «Спортсервіс». Офіційний дистриб'ютор «Дром України». Розбирає. Половина першого тайму вже позаду. 24. Шановні глядачі, титульний спонсор чемпіонату України з футболу компанія «Панімач». «Панімач» грають вони, виграєте ви. Олімпіки говорила, що жодного разу на офіційному рівні не грали за собою. Сьогодні дуже багато, як вболівальників, певною мірою експертів, вважають, що чинний результат цього протистояння нереальний. Що хоче для того, як грає Говерла останнім часом. Багато команд забиває. Наразі вболівальники. Ніж без гола! Михайло Сергійчук. Рішення! Мяча двигається, валя! Вот он включается. Вот его игрок включил. Thank you.
Дуже близькі були. Тому форсування та компанія, так би мовити, вийти вперед, не вдалося. Окремі ситуації це зробити. Ну і Максим, звичайно, тільки зробив. Але тиск на ворота Артура легко зростає. Пускає з кожної хвилини. Такі враження, що перерва звичайно. На нього! Тільки певні висновки. Ніза! Передача проходить, вдосить м'яч переводиться танчиком на фланг, але чи встигне ситуація? Крушнюга, Кота. Масачук, грубо хороших правил немає. Атака триває, не триває, буде кутовий удар. А тепер вже відповідь відгаважений план. Почекалися. Кропос протягнув, Кропос подав. Шкода, як слідно, якщо не зумів, удар не вдарився. Дочука. Матерна! Було дуже гаряче, було дуже гаряче. Рахунок старий. Давай, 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 давай,
Попередній епізод. Попереднім шансом. Миша Борис! Справа, Майкл, лицо! Судьи не разговаривают, держат, разговаривают. Листок был, играйте! Хороша передача, прекрасний креативу не вистачає попереду. Здається, є ці передачі. Так, на ключі, які має якісь там запуску дрому, але захисники Олімпіка вітають. Тому що роботи? Тарсавченко, ще далі. Передача в роти, що не проходить, але боротьба продовжується. Ще не відомо, що не буде, якщо буде удар скоро. Проходить, як залишається.
Валера! Находим, Валя! Игрока! Вышли! Один! Дальше! Подбор! На втроем идете! Свои! Заговорите хотя бы! Юля! Юля! На собаку! Слава! Слава! Хороша передача на Казимяна. Гаси, Димка, внимательно! Влад, уже! Гості не буде, але він просто скинув штрафний удар заробляє. Гості у цій ситуації. Тут Сергійчук втік. Вбив його передачу. Льобаса. Кобер ресторан. Штрафний удар. Говорила такого тільки шансів було команди матчі, бо це також заперечний шанс. Ну, ось кілька співгравців. Командою. Так, а Олімпіка не виходить. Не, за межа виходить. Зараз ми бачите. Повтор цього епізоду непростого для захисників і для голкіпера. Але вчасно виходить з воріт Махарадзе і дає стати Слиху. Стріляє. Вставай в штрафну. Він просто наманяє. Слихов максимум своїм тілом закривав ворота. Це вдалося зробити. Варди, ба! Отбор! Давай! Правда входиться, але прямо по центру, коли Колесенько і дуже швидко. Але передача на нього не йде. Одія віддає на план правий подачі, тож основного такого немає. Вот и все! Видишь, что выиграл!
Віктор, що тепер вже? Помилився. Ходіть, ходіть.
Компанія «Спорт Сервіс», офіційний дистриб'ютор «Джома» України. Арбітер компенсував одну хвилину основного часу першого тайму. Покажіть їх! Шановні болівальники, ідемо інструктор, культиватор Шурівського Криму, компанія «Парімач». «Парімач» грають вони, виграєте ви. Незабаром повернемося на поле, Роман Сензар та Саул. Постанову певні корективи.